В Дніпрі ніколи не було кіностудії, великої справжньої кіностудії. Взагалі історія кінематографу в нашому місті вміщується на один книжний аркуш. У верхній його частині буде про кінооператора Данила Сахненка з Мандриківки, який на початку 20-го століття зняв тут кілька фільмів за творами української літератури. У другій частині аркушу буде про фільми, які знімали в нашому місті інші режисери, їх декілька. І про акторів, відомих кіноакторів, які народилися в нашому місті або вчилися в нашому місті. Все. Ми ж сьогодні поговоримо про спробу створити кінематограф у Дніпрі в наш час з чистого аркуша. Поговоримо з кінорежисеркою Олександрою Тесленко. Власне, їй ця спроба й належить. Привіт. Привіт. Ну, що я тобі скажу, Олександра? Я стояв тут, думав, що важко, напевно, на вулицях Дніпра зустріти кінорежисера ось так от просто. А тим більше кінорежисерку. Дивись, Світлана Дружиніна, Оксана Байрак, кого я ще не назвав, із жінок-режисерів. Загалом не з України. Ну, взагалі-то їх, як і диригентів, набагато менше, ніж чоловіків. І насправді, ось, наприклад, на моєму курсі режисерському дівчат було більше. Дівчат було більше. Це більше. Який рік був? Карпенка Карл в Києві, так? Так. Це які був роки? 16-й рік, коли я закінчував. Ну, то вже хлопці, мабуть, закінчилися на той момент. Ні, насправді зараз дуже багато, велика кількість жінок-режисерів, які зараз Україну в плані кінематографа. Діючих ти маєш на увазі? Так, да, прославляють на увесь світ. Ми недавно згадували, до речі, з Мельником, з народним артистом нашим, фільм «Віддана», там теж режисер. Дівчина. Дівчина, да. Я так. Зараз прізвище забув. Каву чи чай? Сік. Ти повинна вибрати каву або чай, бо тоді сценарій поламається і ми не зможемо потрапити всередину. Добре. Чай. Чай. Ходім. Поки не отримаєш фінанси, я зрозуміла, що особливо від держави, я нікому не буду розповідати, що ми щось виграли, тому що настільки все нестабільно. Чому ви не купите собі кращу квартиру або машину? Навіщо ви? А в нашій професії блатів немає. Тобто ви це і розцінювали як авантюру, і були готові, да, за неї взятися? Так. Да. Ір, та пусть торчат, ну в конце концов. Ну, конечно, меня это не, да, не сильно раздражает. Ну, включайте. А, ну и хорошо, да. Так, ну що, коли ми будемо? Та ми вже почали, ми вже спілкуємось. А. Так, ви отримали, студія «Контрабас» отримала часткове фінансування від культурної столиці на короткометражний фільм. Так. Так. Так, це... Наскільки воно було часткове? Що це вам покрило? 50%, 30%, 10%? Ну, зараз, насправді, ми ще рахуємо наші витрати, але відчуваю, що я докладаю велику суму, частку. Тобто, зараз суму я не можу назвати, але відсотків 40-50 я докладаю своїх інвестицій. А це ви працюєте на перспективу, це, чи це якийсь... суто такий соціальний проєкт для міста. Чи так дуже хочеться зняти цей сценарій? Що це взагалі за сценарій? Хто автор, про що? Да. Ну, взагалі, в мене просто є дуже серйозна така місія розвиток кіноіндустрії в Дніпрі. Так, я це знаю. Ось, і знову ж таки, необхідно крокувати, робити такі великі кроки для цього, до цієї мети. І в цьому фільмі одна із таких важливих речей, які я хочу показати, це нашу атмосферу міста. Угу.
Да? Тобто тут будуть заявочні панорамні види, цікаві локації для зйомок, тому що це короткометражний фільм, це не комерційний проєкт. І ми плануємо його показувати нашим партнерам, як іноземним, так і на кінофестивалях. І знову ж таки, цей фільм повинен показати, що наше місто, воно вже готове до зйомок, щоб прийняти великі масштабні проєкти, як іноземні, так і українські. Uh-huh. Ось, і в мене дуже багато зараз переговорів з нашими колегами, продюсерами, кінорежисерами, і всі кажуть, ну, покажіть, окрім там локейшн-скаутінга, там фотографії, цікаво, звичайно, подивитись, як що знімається. Ось це один таких з проєктів, де ми хочемо показати, розказати не тільки цікаву історію. Пограти м'язами кінематографічними, так би мовити, показати, mm-hmm. на що здатні. А ти говориш розвиток кіноіндустрії. Я слідкую якби за Фейсбуком, за твоїм. Ти там доволі часто говориш про те, що про свої наміри розвивати кіноіндустрію у Дніпрі. Ну, звучить це так, масштабно, гарно. А що ти вкладаєш в це поняття? Що мусить розвиватися? Мусять з'являтися нові студії. Конкуренти твої, так? Mm-hmm. Кіновуз, що це мусить матеріалізуватися? І в який термін? На твою думку? Да. Що необхідно для цього? Це майданчики, знову ж таки, павільйон, який ми відкрили, це неймовірний важливий ресурс. Більше тисячі квадратних метрів, в принципі, ось тут приміщення з маленькою студією, з коридорами, так. Це приміщення десь приблизно, я точно вже не пам'ятаю, 380 квадратних метрів, це павільйон. Але тут чудове приміщення по габаритам, я тут будували вже трьохкімнатну квартиру. Декорації, так? Да, декорації робляться. Ми зараз спустимося, я покажу, тут є можливість завозити легкові автомобілі і габаритні якісь декорації. А ось ці ворота, да? Куди може заїхати КАМАЗ? Ні, КАМАЗ не заїде. Тобто за цими воротами великий простір, називається декораційна кишеня. Там десь 1000 квадратних метрів, там насправді дуже великий простір. Це приміщення? Це технічне приміщення, де зберігається декорація, ага. Масштабний якийсь реквізит. Ось через нього якраз і проїжджає автомобіль легковий. Тобто є все рівно технічні обмеження. І заїжджає в цей павільйон. Окрім цього, ми побудували один з найбільших в Україні циклорам. Це така ось конструкція, вона із дерева зроблена. Унікальність гідри там в тому, що в неї немає кутів і можна гратися, управляти світлом. Зазвичай ця конструкція якраз використовується для комерційних проєктів, музичних кліпів. У нас з усієї України приїжджають, знімають кліпи. Ми шукали різні пропозиції і заводи брали. І вирішила почати з таких габаритів. Таких? Так. Да. Тобто у нас по планам вже з наступного року, якщо не зміниться ситуація в країні. Розширюватись? Так, ми плануємо розширюватись. Потім необхідна техніка, і зараз ми вже конкретно спілкуємося з нашими технічними партнерами, які вже заїжджають сюди. Тобто є техніка світового рівня, яка покриває будь-які технічні задачі. І знову ж таки, це спеціалісти. За цей проміжок часу на всіх наших як комерційних і некомерційних проєктах ми даємо можливість талановитим людям отримати практику на знімальному майданчику. Це технічний персонал, художники-постановники, в яких я бачу реальний потенціал, гримери, костюмери. Це тобто люди без досвіду на кіномайданчику? Так. Вони художники, але не кінохудожники, так? Так, і ми даємо можливість, їх запрошуємо в департаменти, і вони допомагають, і дивляться зараз, в команді працюють. Так само зараз на фільми запросили 10 хелперів, реквізиторів, людей, які займаються там хейдмейдом чи іншими якимись дуже схожими задачами. І ми їх запросили, щоб вони розуміли, знову ж таки, як що виглядає в кадрі. І відкрили кіношколу. Зараз ось ми навчаємо
в цьому році конкретно акторський курс, і учні наші одразу ми їх запрошуємо. А скільки ви набрали на цей курс людей? У нас є три групи. Молодша – це діти, учні від 7 до 10 років, їх около 15. Так само і друга група – це тінейджери 15, десь треба 15 осіб. І старша група – це люди від 19 до 50 років, їх 32 людини. Як вам процес взагалі? Нам дуже подобається. Ми вже навчаємося майже 2 місяці, і за цей досить короткий час у нас є досвід гри у виставі. Ми приймали участь у грі на Хеллоуін. Угу. Там дівчата... Це непоганий дебют. Так, дівчата були відьмами, а я був мертвим духом. Ясно, ясно. Ти до цього, до контрабасу чимось займався? Ні. Акторською професією зовсім. Це для тебе абсолютно щось нове, так? Так. А для чого ти це робиш? Ти хочеш бути актором, чи це просто дозвілля, знайомство? Мені дуже це подобається. Тому це що? Це акторська гра. І взагалі кіно, і кіноіндустрія. І я отримую велику насолоду, коли дивлюся фільми. Тому я вирішив сюди піти. Буває щось складне, коли ти розумієш, що в тебе не виходить? Та взагалі. Кожен день. Да. Тут знаєте, як складно буває. Але я стараюся переборювати всі труднощі. Ну, ти себе бачиш в майбутньому професійним актором? Так. Наскільки ти впевнений, що це відбудеться? На всі 100%. Є серед них люди, у яких є чітка мета бути професійними акторами, чи, ну, наприклад, тим, кому 50, я так підозрюю, що, напевно, люди для себе там, щоб у вигляді дозвілля відвідують. У нас всі приймались на конкурсній основі. Угу. Було майже 400 заявок, і з них ми взяли тільки, там, знову ж таки, треба порахувати, майже 60 людей, і при цьому за перший місяць ми вигнали 7. Відсіювання. Так, да, у нас відсіювання. Тобто тому я бачу дуже сильний в них зріст, розвиток, тому що всі хочуть зніматись. А є хто професійні фешн-моделі, є люди, яких, наприклад, я знімала на якихось комерційних проєктах, є люди з невеличким досвідом, а є хтось сам собі знімає там серіали, проєкти. Але всіх їх об'єднує, що вони конкретно бачать у цьому професію. Тобто вони планують цим заробляти через певний час, і тому це для них важлива інвестиція, як батьків, так і дорослих. Мета була просто розкрити свій потенціал. Але коли я занурилася вже в цей процес, коли я познайомилася з викладачами, я зрозуміла, що це те, що в мені десь глибоко-глибоко спало, це бажання все-таки стати професійною актрисою, воно прокинулося, і тому я навчаюся зараз. Це складно. Тобто усвідомлено, є план знятися в якомусь кінопроєкті? Чи... Так, але в якісному. Але в якісному. Я дуже такий, я страшний критик насправді, я дуже вибагливий глядач. І я мрію, що мені вдасться разом з командою долучитися до створення сучасного українського якісного кіно. У мене просто був знайомий, є знайомий викладач з акторської майстерності, діючий артист, і він відмовляє, перше, що він робить, він намагається відмовити людей, які хочуть стати актором, здебільшого молодих людей. От, тому що він мені пояснює це так, він розуміє, що дуже велика конкуренція і дуже мало людей, ну справді талановитих, а в посередніх він одразу відсіює, щоб не ламати їм долю. Тому що, як правило, посередні актори, це, ну, потім вони стають невдахами дуже часто. Ви якось говорите людям, що, ну, да, де вони будуть зніматися? Ти розумієш, де вони будуть зніматися? Ну, у нас сказати, що у нас є фабрики, де просто нехватка людей, навряд чи можна так сказати в Україні. Їм буде місце, коли вони закінчать вашу школу? Це залежить від них самих. Тобто, з мого боку, я їм кажу, що найталановітіших, звичайно, я буду запрошувати на своїх проєктів, але на конкурсній основі.
Тобто навіть зараз у нас ми готуємося до фільму, я все рівно зробила кастинг, ми розглядаємо всіх. Вони повинні розуміти, що в нашій професії блатів немає. Тобто мені, як режисеру, я зацікавлена знайти найталановитішого і найкрутішого актора, який зробить цей фільм успішнішим. Ось, тому вони це знають, вони кожне заняття про це чують, і ми комплексно їм про це розповідаємо. Ми їм вчимо не тільки акторської майстерності, сценічної мови, все, що необхідно знати акторам. Владислава, ви пригадуєте першу свою реакцію на пропозицію їх їздити в Дніпро викладати акторську майстерність? Як ви вперше відреагували на цю пропозицію? Ну, Олександра мені написала смс, сучасно у нас форма спілкування зараз. Я так достатньо швидко, я відповіді написав, мені треба трохи подумати. Я трохи подумав, потім собі так думаю, ну а чому ні? Треба рухатися, це найголовніше. Не сидіти вдома, особливо в такі наші проблемні часи, а треба все-таки рухатися, а в русі це є життя. І це прекрасно. Я не знаю, як це назвати, стереотип, не стереотип, ну що от кіножиття, там театральне життя, шоу-життя, це воно ближче до столиці завжди відбувається. От як ви вбачаєте от перспективність того, що ви робите саме в Дніпрі? І для себе, і для цих людей, і для індустрії в цілому, можливо? Ну це велика перспектива. От ми з Олександрою говорили про те, що вже в західному світі там вже прийшли до того, що таких центрів майже немає. Багато студій не тільки в Лас-Вегасі, там, де Голлівуд знаменитий, там в більшості вже для туристів вся історія, а студій багато по всіх Сполучених Штатах Америки, і так в інших країнах. І тому абсолютно перспективно. У вас тут багато прекрасних містів, локацій, нових, цікавих. А ти ж спочатку теж хотіла бути актрисою, навіть навчалася на актрису, так? Так, я навчалася на актрису, і я вважаю, це найскладніша професія. І про це ми теж говоримо нашим учням. Тому що неймовірно велика конкуренція, і ти повинен бути пластичний, вміти абсолютно все, і постійно розвиватися, і розвивати свої всі навики. А ти пригадуєш, що тобі подобалося в професії, коли ти вирішила стати актрисою? Чому ти і пішла в цю професію? Чому я пішла на акторські? Так. Чи яка для тебе була? Знаєш, ну всі по-різному люди. Щось вони бачать в професії, мабуть, в кожній, але в акторській, зокрема, на щось своє. І дуже часто це ілюзія. Коли вони починають займатися, вони бачать, що вони помилялися. І отримують вони не зовсім те, за чим вони прийшли. От за чим ти йшла в цю професію? Можеш пригадати? Ну, це був 11 клас, і тоді я слухала своїх батьків, як і всі, в принципі. Те більшість... батьки хотіли тебе бачити артисткою. Ну, в мене просто шкільні роки була постійна організаційна здібність. Я постійно щось організовувала, щось влаштовувала, якщо якийсь кіпіш, щось відбувалося, це була. Да, це була я. І просто ми з батьками, з моєю мамою спілкувалися, куди йти після 11 класу. І найближче, що було до нашого будинку, це Дніпропетровський театральний художній коледж. Ну це класний критерій. Найближче до нашого будинку. Так, там просто нам ще під час вступних зустрічей казали, що начебто в тобі дипломі навіть пишуть, що ти режисер. Ось, і мама така, о, і актор, вигідна, і режисер. Вигідна штука. І актор, і режисер, але через декілька років навчання я все ж таки зняла тоді короткометражний фільм. Як режисер вирішила спробувати повністю зі своєю там друзями, командою. Ось, довела його до кінця. Це найважливіше, що я раджу початківцям. А це всі радять майстри, щоб переконатися, чи на правильному ти шляху доведи хоча б один проект до кінця. Так, да, це просто дуже важливо, тому що... Тест, напевно. Да, тест, тому що ти, напевно, під час, там, наприклад, монтажу розумієш, що... Ой, щось не, хлопці, да, ми не знімали з вами таке, да, що... Так, щось не геніальне, і ти такий, ні, не буду закінчувати, але найголовніше прийти, особливо, знову ж таки, режисеру, всі етапи виробництва. І після цього я вирішила не витрачати час і повступити
вступила до своїх майстрів Карпенка Карва. І це теж був проєкт, який я показувала, ми обговорювали. Ти говорила, що в дипломному, здається, твоєму фільмі, в дипломному знімалася актриса голівудська, так? Чи що це було за фільм? Ні, це взагалі вона не знімалася. А там інша історія. Так, вона приймала участь, записувала закадровий голос. Це чисто такий іноземний проєкт, тому що всі актори були діти, і вони іноземці. Ми знімали в Україні, називається «Соціальна така короткометражна історія», основана на реальних подіях дівчат з Афганістану, В'єтнаму і Африці. Конкретно там Судан розглядався про права жінок, про ранній брак і продаж. Для мене це був дуже такий серйозний, важкий проєкт, тому що мені необхідно було, знімаючи і живучи в Україні, знімати історії про іноземок. Іноземців, да, знайти справжніх героїв. Mm-hmm. Да? Тобто це дівчата були 7-11 років. 16-year-old Medjon from Afghanistan lost her virginity after being sold by her father to a 60-year-old man. The price? 2 boxes of heroin. Every day, an estimated 3,500 girls under the age of 15 become child brides. Early marriage and forced marriage in general can be a desperate way to raise money to feed the rest of the family. In the United States, the average price of an engagement ring is $4,000. How much are you worth? Правда, що актори відомі навіть, охоче йдуть на студентські роботи? Я просто особисто знаю кілька прикладів, як актори там високого рівня йшли на безкоштовно заради ідеї на студентські проекти. Так, дуже багато акторів і студентів один одному. Тобто ти навчаєшся на режисурі, ти приходиш на акторський факультет, і всі за готові тобі допомагати. Так само і у нас під час навчання театральні якісь вистави ми робили, вчилися. І в мене були актори, студенти. А як ти ставишся до такої думки, вже не пригадую, від кого я чув, що у режисера є якась генеральна, у кінорежисера, скажімо, якась генеральна тема, яка проходить через всю його професійну кар'єру, в тій чи іншій мірі вона там проявляється, я говорю зараз про художнє кіно, в тому фільмі, ось щось його одне хвилює, він навколо цієї теми, наприклад, знімає свій дебютний фільм, заторкаючись цієї теми, і є головний фільм, в якому ця тема розкривається максимально. Якось один із викладачів під час навчання на екзамені мені сказав: «Саша, ти такий танк. Мені і подобається це, і трошечки рякає». І нещодавно я зрозуміла, що мені навіть подобаються герої такі. Люди, які ставлять собі якусь мету і її досягають. І навіть фільми дивитись мені такі подобаються, коли ти після перегляду хочеш стати з дивану і щось робити неймовірно масштабне, змінювати цей фільм, світ. Тому я з великим задоволенням приймаю участь в якихось соціальних проєктах. Зараз фільм теж на тему досягнення своєї мети. Та, там, це ти маєш на увазі той, який з культурної столиці, він ще якось до Нового року, він, здається, приурочений. Сімейна? Так, це взагалі це сімейне короткометражний фільм про хлопця Сашко, який такий хуліган, двіжник, і тут йому кажуть, задля того, щоб отримати подарунок новорічний, то мені потрібно отримати нарешті першу п'ятірку. І, звичайно, він робить все задля того, щоб досягнути своєї мети. Це дуже фантастичне, цікаве, добра казка. Чи подобаються тобі якісь із українських фільмів, зняті за мотивами трагічних подій, які відбуваються з Україною сьогодні? Чи не здаю? Я маю на увазі Донбас, я маю на увазі те, що у нас на очах відбувається. Просто, як на мене, то є певна кон'юнктура. Коли стоїть завдання зробити патріотичне кіно, і робиться патріотичне кіно, але крім патріотизму там більше нічого немає, я маю на увазі кіно.
Чи подобаються мені ці фільми? Чи є якісь фільми, зняті за починаючи з 14-го року, які ти вважаєш непоганими? Ну, я взагалі не дуже люблю критикувати, тому що я за те, щоб в Україні знімалась велика кількість фільмів. Тому що це неправильно, коли кожного року знімається маленька кількість, і ми їх потім аналізуємо. Кожен фільм повинен знаходити свою аудиторію. Та? Є, знову ж таки, кіборги, є якісь і плюси, і мінуси, як для мене режисера. Але я дуже рада, що він знятий. Та? Я рада, що у режисера і його команди була можливість зняти цю історію, і вони досягнули своєї мети. Але подібних фільмів, вважаю, повинно бути більше, щоб ми могли... І це 100% вплине позитивно на якість? Звичайно, так просто, коли, щоб ми знімали як мінімум 100 фільмів в рік, і із них вибирали ну, ось, там, найкращі 5-10 шедеврів. Угу. А хто з українських режисерів подобається? Всіх часів. І сучасні, і не сучасні. Прям так. Ну, мені подобається комедія Антонія Лукіча. Мої думки тихі останні. Так, да, ми особисто знайомі, і я бачу за ним майбутнє українське кіно. Я дуже буду щаслива, якщо цього режисера буде можливість кожного року знімати. Так, і ще одне в тебе тут приміщення, це те, що... Так, тут... це у нас така галерея, тобто у нас кожного місяця зміна фото, виставок. В минулому місяці у нас була перша виставка живопису. І в цьому приміщенні ще також проходять якісь камерні майстер-класи, зустрічі, лекції. І ще у нас є традиція залишати автографи на цій стіні. От, наприклад, приїжджав Вінсент Ворд, це хто? Кінорежисер Вінсент Ворд, який отримав Оскар за свій фільм «Куди приводять мечти». Угу. Ось зараз в Україні він вже почав свій фільм, називається «Кремінь». Це копродукція 5 країн, в тому числі і в Україні знімається, про легендарну особистість Віктора Коваленка. Це тренер парусного спорту, він зараз досі працює, але він сам із Дніпропетровська і переїхав в Австралію. Угу. Хочу підійти до рекламних зйомок в твоїй кар'єрі. Знімати рекламу – це, звісно, це окреме вміння. Угу. Працювати на цьому ринку – це окреме вміння. І окреме вміння – знімати рекламу, сидячи в Дніпрі. Кінорекламу серйозного рівня. Угу. Наскільки вам складно, саме будучи тут, залишатися на ринку і все-таки знімати рекламу з такими бюджетами? Ну, у вас бюджети, до речі, ну, як національний ринок, правильно, український? Так, звичайно, тому що техніка, вона повсюди, що в Україні, що в Штатах, має свою ціну. І високого рівня спеціалісти, в них і високі гонорари. Як ти скажеш, ви зараз завантажені замовленнями, чи враховуючи те, що ви повинні жити за щось, чи вистачає зараз замовлень, чи що зараз взагалі на ринку відбувається? Ну, комерційний ринок, він якось такий нестабільний. Угу. Ось, наприклад, під час карантину ми знімали кожного тижня. Хоча якийсь період, декілька тижнів ми сиділи і думали, все, карантин, і ми будемо зараз сидіти вдома, не працювати, але в якийсь момент наші партнери, вони підключилися, розуміють, що зараз саме час вести комунікацію. І в нас, наприклад, весною була дуже сильно висока завантаженість, а зараз, в принципі, теж ми працюємо. Як часто доводиться замовника переконувати в правильності ваших творчих рішень? Як часто втручаються в сценарій? В добір акторів, якихось творчих рішень? Можливо, нам пощастило, тому що зазвичай всіх акторів, типажі, які ми пропонуємо, їх затверджують. Тому що чим мені подобається в
комерційній історії, що ми завжди на боці наших партнерів. Це не просто клієнти, це партнери. І ми думаємо на одній хвилі. У нас є мета розказати про класний якийсь продукт, завдяки візуальній там картинці цікава історія, яка викликає емоції. Тому я кайфую з нашими партнерами спілкуватись, тому що ми навіть о 2-й годині якось вели переговори з приводу як акторів, як краще зробити. Тобто у нас є спільна мета зробити дуже крутий проєкт. І я це ціную. Я дуже люблю працювати на комерційних проєктах. В тебе сильна, велика, класна команда. І знову ж таки, ніхто так добре не знає про свій улюблений продукт, бренд, як Одна замовник. Справа знати про продукт, а інша справа, коли, це прям анекдоти ходять, коли, знаєш, замовник говорить, що ви мені пропонуєте? От зробіть так, як я вам кажу. Таких ситуацій взагалі не було. Зазвичай у нас таких партнерів немає. Це така більшість клієнтів в середньому або малому бізнесі. З нами співпрацюють крупний бізнес. Люди, які мають за своїми плечима досвід. І якщо вони звертаються до нас, тому що довіряють і розуміють, що ми спеціалісти, гарні експерти. Це класний така клімат, звісно, я згоден. Напевно, тому можливо. Це дійсно пощастило. А ви працюєте в основному з дніпропетровським замовником, з дніпровським. Я до чого? Наскільки важко конкурувати, припустимо, з київськими кінофірмами? І чи конкуруєте ви з ними? Чи ви маєте свій сегмент територіально? Ні, звичайно, конкуренція є, і це класно, що вона є. І в Дніпрі ми намагаємось теж розвивати. Це класно, коли в тебе є тендер, конкурс, ти стараєшся запропонувати дуже круту, сильну історію, ідею, якщо це від нас вимагають креатив. Моя думка, що останнім часом більше, але взагалі-то небагато саме креативної української реклами. Зараз вона з'являється. Напевно, щось люди зрозуміли. А можливо, їм просто шаблонно набридло це робити. Коли там сяюча посмішка, якась там трафаретна емоція і все, слоган, і розійшлись. Завжди з задоволенням дивився рекламні ролики, які там на фестивалях, на тих же Канських левах. Так. І завжди задавався питанням. Чому? Це ж цікавіше. Там, і там майже завжди присутній гумор, або якісь жанрові речі, там, або драма, або немає оцієї трафаретності. Як ти думаєш, чому так? А тому що спершу ти аналізуєш свою аудиторію, їх інтереси. І після цього вже починається креатив і виробництво. Тобто ти маєш на увазі, що у нас аудиторія не готова до креативних роликів, до яких готовий європейський споживач? Не для всієї аудиторії потрібен креатив або якісь філософські роздуми. І для цього працює стратегія, серйозний відділ аналітиків, які розуміють аудиторію, що конкретно потрібно. Якщо це аудиторія 50-60+, які дивляться телевізор, це абсолютно такий контингент людей, яким потрібно там прямо старі якісь цінності показати. Якщо знову ж таки ми одразу розуміємо, що це діджитал реклама на інтернет, на молодь, то там вже є можливість креативу, сучасної якоїсь стилів, музики і таких якихось речей, якими можна пограти. Різниця. Ще хотів запитати, здається, в минулому році чи ти як режисер, чи студія отримала фінансування Держкіно, здається, кінопроект «Пальто» звався чи як? Так, да, 11-й пітчинг. 11-й пітчинг. Ви робите це кіно? Ні, ми отримали там всі документи, офіційно ми його виграли, а потім скоротили бюджет. Оця історія, ми вже почали
з командою його обговорювати і готуватись до зйомок, а в жовтні офіційно вже були результати, що скоротили велику кількість проєктів, в тому числі і нашу. Ось тому зараз, поки не отримаєш фінанси, я зрозуміла, що особливо від держави, я нікому не буду розповідати, що ми щось виграли, тому що настільки все нестабільно. Знову ж таки, ми тоді дізналися у серпні, а стільки інтерв'ю було про це, ми почали готуватися, а потім через декілька місяців мій фільм і моїх там колег сказали, що ні, ми не будемо робити. Ви виявилися постраждалою стороною чи ні? Да. А що з самим сценарієм? Він є, але ми вирішили все ж таки йти далі. У нас є проєкти на серіал, у нас є проєкти, які зараз розробляються на повнометражні фільми. Ми вже йдемо далі. І зараз хочеться, наприклад, зараз зняти вже кольорову, сімейну, фантастичну, казкову історію. Ось ми вирішили забути про цей проєкт і йти далі. Ти пам'ятаєш момент, коли з'явилася вперше ідея зробити студію в Дніпрі? Взагалі, якщо розглянути це як бізнес-проект, ну це ж взагалі-то якийсь 100% ризик, як на мене, в Дніпрі. Так. Я цю ідею реалізую зі своїм чоловіком Русланом, він же і генеральний продюсер у нас, ми з ним працюємо. І мені подобається ставити якісь безумні, масштабні якісь плани, проекти. І ми вже бачимо, що ми будемо робити через 10 років, до чого ми прагнемо. Ось. І коли в тебе є дуже сильна підтримка, мені здається, тобі нічого не страшно. Тобто ви це і розцінювали як авантюру, і були готові за неї взятися? Да. Взагалі філмейкери, це, мені здається, треба бути трошечки безумцем. Ось навіть зараз я спілкуюся зі своїми друзями, вони такі кажуть, чому ви не купите собі кращу квартиру або машину? Що ви замість того, щоб купити нову машину, ви хочете знімати некомерційний короткометражний фільм? Ну це ж знову ж таки якась нелогічність, безумство. Але ось такі фільмейкери, в принципі, всім, з ким я спілкуюсь, режисери, продюсери, вони трошечки такі безумці. Я бажаю тобі, щоб цього безумства тобі і твоїй команді вистачило на ще набагато цікавих проєктів. Дякую, що завітала. Дякую. Друзі, у нас була Олександра Тисленко, кінорежисер з Дніпра. До зустрічі. До зустрічі. Знає, мене зараз лякає дуже серйозна ситуація, що зачиняється кінотеатри, яких і так було мало. А туди ж ніхто не ходить. Це капець. Ну так. Да. Туди ж просто ніхто не ходить. Культури немає походу в кінотеатр. Я ходжу в кінотеатр зараз. Це зрозуміло, що. А це, до речі, книжка тих казок, про які ти говорила, за які ви збираєтесь екранізувати, так? Так, наш продюсер Руслан Тисенко, він підписав з автором Олегом Гаврішем. Контракт на екранізацію, і ми плануємо по мотивам цієї книжки робити серіал.